Святковий телемарафон на телеканалі Віка триває. Ми працюємо у прямому ефірі вже 20 годин, майже 20 годин. Щодня, щовечора ми разом з вами, а ви разом з нами. Триває десь, боюся помилитися, але приблизно 17-та година телемарафону, вже 18-та майже. І в нас у студії новий гість, який прийшов до нас із привітаннями, побажаннями. Це директор гіпермаркету «Епіцентр», депутат міської ради Армен Акопян. Я вітаю вас. Добрий день. Ми з вами співпрацюємо вже давно. Ви були героєм, не те щоб героєм, партнером, так, у кількох спільних телевізійних проєктах, а потім згодом і героєм телевізійної програми. Зйомки у якому проєкті вам найбільше запам'яталися? Ну, якщо взяти всі проєкти, в яких я брав участь, і ми разом з «Епіцентром», то, напевно, що остання програма «Смачного» дуже запам'яталась, тому що в цій програмі перший раз готував, перший раз щось в мене вийшло приготувати, перший раз спробував те, що я приготував. Тому я до сих пір під емоціями і до сих пір не можу забути, як ми там вчили готувати, як це все відбувалось. Тому дуже було приємно і дуже багато вражень. То був експеримент, правильно я розумію? Так. Да. Ви вже майже рік як депутат міської ради. А це означає, що ви частіше стали спілкуватися із пресою, із засобами масової інформації. Скажіть, будь ласка, як у вас складаються стосунки з журналістами? Ви знайшли спільну мову? Легко вам це? Телевізійні інтерв'ю, газетні? Ну, телевізійні, можливо, трішки важче. Да, ну, я вам скажу, що справді багато, ну, не кожен день, але майже з усіма вже представниками масових видань, як печатних, так і телевізійних, спілкувалися, да? Звичайно, що вже потрошки до цього привикаєш і вже там не замічаєш то і камери, чи мікрофони, і так далі. Але навіть якщо сьогодні не було б цього свята, то я скажу, що з Вікою це завжди приємно спілкуватись, тому що всі журналісти надзвичайно приємні, тактовні, молоді, вродливі, і тільки коли Віка телефонує, каже, що ми сьогодні до вас прийдемо інтерв'ю або якийсь сюжет знімати, то це дуже приємно і завжди чекаємо вас з нетерпінням. Це приємно і нам, молоді, енергійні, креативні і красиві, чекають тепер на ваше вітальне слово від вас, телеканалу «Віка», у день 20-річчя. Прошу. Ну, я думаю, що тут багато вже звучало слів і багато вже цього казали. Ви дуже класний канал, дуже класний молодий колектив, з яким дуже приємно працювати. І я хочу вам побажати в цей молодий вік, щоб у вас все завжди получалось. Так як ви все це все плануєте, без всяких горбіків, ямочек, завжди була рівна, широка, світла дорога, яку ви впевнено йдете. Розвивайтесь, ставайте ще краще, тому що на сьогоднішній день ви один з моїх улюблених телеканалів, які я завжди дивлюсь, навіть в інтернеті, а в інтернеті це взагалі єдиний телеканал, який я дивлюсь, Віка, це дуже допомагає, дуже зручно новини дивитись. Тому нехай у вас все завжди виходить. З ювілеєм! Дякую, дякую за привітання. Шановні телеглядачі, не забувайте, користуючись порадою Армена Размиковича, www.vika.ua, заходьте до нас на сайт і наповнюйте своє життя подіями. Вже за мить на вас, шановні глядачі, а також на нас, на моїх колег, чекає сюрприз від наших колег з радіо 101 Далматин. Тож ви не перемикайтеся, ми повернемося до студії вже за мить.